що, друзі, як і обіцяли, кажемо вам доброго ранку. Сьогодні, 6 лютого, відзначаємо День бармена. Андрій Капустянов завітав до нас в гості. Доброго ранку. Хочу привітати вас з вашим професійним святом. Можу сказати, що ви дійсно талант в цьому, професіонал. Ви переконаєтесь. Отож, вітаю вам доброго ранку. Так, доброго ранку. Доброе утро всім. Здравствуйте. Так. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Стільки тут приладдя різного. Що ми сьогодні будемо робити? Я хочу ставити своїх 5 копійок, що перший день бармена, як його відзначити з барменом у студії? Безумовно, щось приготувати. Не можемо просто так відпустити і поговорити. Отож, давайте будемо готувати, спілкуватися. Що ви нам сьогодні запропонуєте? Я пропоную, допустим, сьогодні в нашу зимню таку погоду, в наше зимнє время, немножко добавить яркости, немножко добавить солнца. Так как для барменов День Святого Аманда-День Бармена – это такой яркий светлый праздник, и как его только не обозначить, как коктейлем из подразделения тики. Это тики-коктейли, они полинезийские коктейли, яркие, солнечные, активные и добавляют радость в нашу жизнь. Давайте будем добавлять. Для того, чтобы приготовить коктейль тики мы будем делать без алкоголя. Мы добавим. Занотовывайтесь. Я сюда добавил свежего имбиря. Угу. Для того, чтобы его раскрыть и подчеркнуть его вкус, я возьму мадлер. Мадлер – это барный инструмент для барменов, который помогает раскрывать вкусы каких-то специй, ягод или еще чего-нибудь. Так, достаточно 2-3 раза, чтобы не выдавить горечь. Оставляем продукт внутри, затем добавляем кусковой лед. Вот. За основу у нас будет сироп гибискуса. Гибискус сироп — это полинезийский цветочек такой, который, выявляет там на Ямайке или еще кто-то, выявляет солнце и радость. И как же без гибискуса мы. За що я так не так за коктейлі полюбляю цю професію, а за такі рухи, які ви робите, це просто дивовижно. Трошки, звісно, страшно стояти. Я думаю, що ви, коли будете готувати вдома, не наважитеся повторювати такі піруети. Андрію, скажіть, як швидко можна навчитися робити такі піруети вашим приладдям? К сожалению, быстро этому не научишься. Все зависит от желания самого учащегося. Якщо я зараз захочу, то краще не ризикувати. Да, совершенно. Нет, для цього треба навчатися. Без определенного уміння це краще не повторять. Потому что, создаются какие-то сложности, вы видели, что может быть и травма опасна, и все-таки работаем со стеклом и с каким-то инвентарем. Каждый из этих инвентарей имеет свою особенность, и не всегда можно что-то подбрасывать и что-то использовать. Итак, мы добавили с вами сироп гибискус, я его долил сейчас сюда в шейкер. Следующий нам надо кислую часть, это мы будем использовать сквизер, это барный инструмент для свежего отжатия сока, либо фреша. Для чего он нужен? Это когда давите сквизер, здесь лимонтины, эфирные масла, которые попадают непосредственно в шейкер, придавая коктейлю сам аромат. А мы нагадаем, что гибискус – это китайская троянда. Тобто ви маєте її придбати, якщо хочете приготувати цей смачний коктейль. Андрій, поки ви готуєте, ви вже давно в цій професії. Це вже не професія, а творчість. Це ваше життя. Вже зробили не одну сотню, дві коктейлів. Який найпопулярніший коктейль у Миколаєві? Або який найчастіше замовляють? На вашу думку? У мене є навіть не тільки мнення, у мене є і статистика, звісно. Статистика, вона як і в Миколаєві, так і во всьому світі завжди одна. И Николаев — это не исключение. Самый популярный коктейль — это коктейль мохито. Всем известный коктейль мохито, да. Он один из популярных, один жаждоутоляющий такой. Будем говорить о популярности. Но самый продаваемый коктейль — это, к сожалению, наверное, а может, кому-то и к счастью, кто его употребляет, это коктейль Long Island Iced Tea. Long Island Iced Tea, он довольно-таки крепкий такой, пьющий. От статистики не уйдешь, и поэтому
Що є, то є. Так, що є, то є, так. Але мохіто дійсно, от безалкогольний, дуже, дуже смачно, класно. Дуже влітку, так дійсно справу втамовує дуже добре. Ну що, так, ми продовжуємо готувати, ми не зупиняємося. Що у нас далі? Я добавив, поки ми розмовляли, я добавив сок pineapple, ананасовий сок. Ананасовий. Вот. Затем мы все компоненты, которые вот с ним берем, и со льдом начинаем шейковать. Шейковать нужно на уровне груди, чтобы это видел и гость, и чтобы вам было удобно. Будем говорить, как играть на гитаре, то есть активно и ярко. Там, да. Ну что, поехали. Шейкуем. Класс. А, я хочу тоже спробовать. Давайте. Я делаю вакуум, один палец ставится сюда, закрывается все глаза. Так само вот активно, чтобы как Андрей. Чтобы руки не было холодно чуть-чуть. Да. И работаем от груди. По цим пальцам, так? Активнейше. Сейчас, короче, дивіться. Давайте її поаплодуємо. Я думаю, це вперше в житті наша Супер. Тетяна шейкує, так, готує такий коктейль. Ну чудово. Ну я намагалась, я старалася. Ти намагалася, ти би вийшло. Так. А це взагалі мені так подобається це приладдя, воно схоже навіть трошки на ефелеву вежу. Да, совершенно верно. Это просто, ну, французский инструмент такой, угу. В его стилистике совершенно. Кричать. Такой, да. Так, ну що, перелбаємо, так? Андрій, ви вигадали вже дуже багато коктейлів, напевно, так? От який найсмачніший, або який от із останніх, такий, який от вигадували і яким здивували? Тому що я знаю, що ви, творчість у вас присутня, і ви дуже багато смаків пробуєте. Може, якусь ідею, вона є у вас зараз, виношуйте і поділіться з нами. Ну, одна из таких идей, которые я готов поделиться и которую я мог бы сказать, одна из новых таких, это называется food pairing, это тогда, когда коктейли совмещаются вместе с едой, чтобы они балансировали вкусами. Вот, недавно был в другой стране и защищал, будем говорить так, диссертацию по приготовлению food pairing'а. И мне пришлось использовать вино, потому что это было в обязательстве. Там, вино порта, это довольно-таки крепкое вино такое насыщенное. И я его совмещал с говядиной, делал молекулярную пену, делал с острова манго пену, которую добавлял в говядину. Это надо было сочетать с бренди, это надо было сочетать с порта. И сделал такое сочетание довольно-таки... Нічого собі. Дивина, да, начебто йдемо вперед, вперед, вперед. От, чесно кажучи, я вперше таке почула, що можна якось поєднувати коктейлі з їжею. І це з будь-якою їжею можна? От, до, от, конечно, в мене фантазія так така... Як і сладка, так наскільки і... Наскільки багато фантазії. Фантазія, що і до картоплі можна придумати якийсь коктейль, так? Конечно, конечно, совершенно верно. Картошку можна зробити довольно-таки... оригинально и, ну, как-то необычно. То есть мы можем взять баллон барменский, сделать туда пюре картофельное, добавить туда немножко N2O, это жидкого азота, и получить, ну, и добавить вкуса, будем говорить там. Можно картошку даже совместить с ромом и добавить вкус рома, и у вас будет ромовый картофель, который вы можете выдавливать куда-то на пирожное или там, ну, на то, что у вас хватает фантазии. Це дивовижа. Я думаю, это що я не знала, що таке можна зробити з картоплею. Наступного разу, я думаю, що в нашій студії ми скуштуємо обов'язково от таку картоплю з коктейлем, тому що дійсно хочеться побачити, відчути і посмакувати саме такі новинки. Ну, я вже бачимо, так, коктейль у нас готовий, вже і навіть задекорований. Останні штрихи буквально. Вот, що я добавив, це я ще добавив тоніка, затем, ну, у нас була ананасовий сок, як ви бачили. Все, ну, і последні мої штрихи, це гарнировка, оформлення непосредственно цукатом манго з листями ананаса і слайс свіжого імбиря. Предварительно я заготовил для вас вот такую вот палочку Swizzle Stick из натурального лимона, которую высушил, и у нас получилась палочка для размешивания. Итак, коктейль яркий, солнечный, Bartender's Day, день бармена. Слухайте, клас. Дякую вам, Андрію, прям хочемо поподобати вам. День бармена. Як ви його будете відзначати? Безумовно, приготуєте собі якийсь смачнющий, класнющий коктейль. Так? І будете не тільки собі. Я можу сказати, що сьогодні ми будемо робити більше 1000 коктейлів, і всі вони будуть на угощення всім барменам, ребятам.
которые придут на сегодняшний праздник. У нас грандиозное мероприятие будет, в котором мы сделаем не один, одна из пирамид будет там 320 коктейлей. Нічого собі. Слухайте, дійсно дякуємо, що завітали до нас, показали майстер-клас, і я навчилася. Таня, ти користі собі взяла. Дякуємо вам, Андрію. Андрій Капустянов, бармен, був у нас. Сьогодні 6 лютого відзначають День бармена. Ми його відзначили разом у нашій студії. Ми привітали Андрія на словах, а Андрій привітав нас коктейлем, який ми будемо зараз смакувати.